Чи працюватиме надалі торговиця на бульварі Куліша у Тернополі, чи все-таки ринок забудують? Щоб з'ясувати це, підприємці, які там ведуть торгівлю, зібралися вдруге. Цього разу вони спілкувалися з генеральним директором ринку, намагалися захистити себе і свій бізнес. Минулого тижня підприємці ринку, що на бульварі Куліша, двічі збиралися на пікет. Адже на ринку вже почали роботи. Кажуть, це реконструкція окремих приміщень. Але точно орендаторам-бізнесменам нічого не повідомляють. Чи будуть вони мати місце торгівлі надалі, наскільки меншою стане територія торговиці і чи взагалі ринок працюватиме. Підприємці розповідають, що люди, які почали цю реконструкцію, на їх запитання відповідають агресивно і дають зрозуміти, що територію забудують. Торговці кажуть, якщо так і станеться, їм ніде діватися. Тут вони вже 15-20 років заробляють на хліб. А з нинішньою кризою в країні платити дорожче за оренду або знайти нову роботу майже нереально. Спочатку була інформація, що має бути реконструкція м'ясного відділу, молочного відділу і бароекспрес має будуватися трьохповерхове торгове приміщення. Ми мали зміщати всі точки торгові в один край базару. Потім пройшла інформація, що там поки не будуть будувати нічого, має будуватися дев'ятиповерховий будинок, а внизу ринок. Ринок з висотою потолка 3,5 метра, гарний будинок, щоб покращити наші умови праці. Не хочуть ліквідації ринку ні підприємці, ні продавці, ні покупці. Кажуть, тут зручно і вести торги, і купувати продукцію. Завжди усе свіже і за доступними цінами. Звичайно, що я би не хотіла, щоб той, цей базар цей переносили, чи я не задоволена в тому. Людей багато завжди є? Так, покупці дуже багато, і всі тут вже всі знають, що їм тут на місці зручно. Люди би хотіли, щоб так було, як є все. І що ви думаєте про те, що базарчик можуть або перенести? Це досить нездало, що вони це придумали. То файно, що так, в тому мікрорайоні є базарчик, люди мають де прийти закупити продукти. Їхати на великий базар дуже далеко. Старші люди є, що приходять, зараз беруть. Розкажіть, чим ви торгуєте і чий дату? Фрукти, овочі. Так, помаленьку. Покупців завжди є. Є і немає, як коли. Генеральний директор ринку Юрій Вурко каже, що ніякого будівництва там не планують. Лише реконструкцію молочного, м'ясного відділів та бару, власником яких є він та Світлана Захарків. Наголошує, що ринок нерентабельний і його треба поліпшити. Якщо там двоє чоловік стоїть сиром, так, і пусті ряди, двоє чоловік. На ринку це, в принципі, неправильно. І на м'ясі один чоловік, і то вони через день торгують. Економічні моменти абсолютно не обґрунтовані. Тому десь буде робитися більш такий сучасний молочний павільйон, м'ясний. Знову ж реконструкція десь оцього бару. Є проблема в туалетах. У нас тут от туалети, це будуть туалети будуватися. Тобто комплексно це і опалення. Адвокат підприємців вважає, що Юрій Ворко, як фізична особа, власник кількох приміщень на ринку, не має права змушувати торговців переміщати свої кіоски. Я розумію, що ви є директором ринку, але йдеться про власність, так? Якщо є це власність товариства «Тернопільський міський ринок», оцей бар? Ні, це власність. Це власність ваша особиста, так? Як фізичної особи. І до товариства ця власність відношення немає, правда? Немає. Разом з людьми будував. А яке ви відношення маєте до цієї земельної ділянки? Яким чином? Оренда земельної ділянки, там купили, ще щось? Земельна ділянка в постійному користуванні за товариством «Тернопільський міський ринок». А власність це Ворка Юрія Євгеновича, так? Відколи ринок, туди свідки. Ворко Юрій Євгенович, будучи директором товариства, використовує земельну ділянку у власних потребах, правда? Під свої власні оці будови деякі. Під свою власну будову хочете використати. Найбільше стурбовані підприємці тим, що 1 жовтня у них закінчується договір про оренду місць на цьому ринку. Люди переживають, що далі оренду їм не продовжать. І тоді вже на законних підставах вони змушені будуть з ринку піти.